Так, двоє медиків у захисних костюмах перевозять хворих на ковід з інфекційного відділення обласної лікарні в інший корпус. У хворого на обличчі киснева маска, поряд – балон з киснем. Причина переїзду – ось ця тріщина від стелі донизу через два поверхи, показує головна лікарка. Пішли посилення цієї тріщини. Я переживаю за те, що можуть бути якісь непоправимі речі. Формуємо машини для того, аби перевести пацієнтів, і ті, які знаходяться на апаратах ШВЛ, і ті, які знаходяться на кисні, перевести їх в другий корпус, аби не наробити біди. Такий вигляд має приміщення всередині. Тут зранку було дуже багато штукатурка, камінці попадали там. Ви бачите, що ми запінили тільки для того, аби сюди, тут і птички залітали через ці дірки, тут і дощ заливав. Ось воно все воно рушиться, тому що воно тягне корпус. Оця щілини цієї до весни не було, а ось за весну, за декілька місяців, от ви бачите, як вона пішла тягнути корпус туди наружу. Різні дати, бачите, тут і 19-й рік, і 18-й рік. Воно рвало все, то нам прийшлося просто його запінити. Ось 18-й рік, а ось ще 13-й рік, тобто воно почалося, а ось 14-й рік. Лікар Євген Грималюк працює у цьому відділенні. В цьому відділенні з початку ковіда, вже більше року. Йду по сходах і вони тріщать, що я можу ще сказати? Цій будівлі понад півстоліття, каже головна лікарка. Руйнуватися воно почало десь, років 9-10 назад. Мені пояснили і будівельники, що на глибині десь 6-7 метрів поруч з цим приміщенням знаходяться каналізаційні мережі, які зруйновані, які підмивають самий корпус, і він почав тріщати, а останній рік він, навіть нам пацієнти скаржились на те, що ми чуємо тріск стін. У 2018 році все-таки я добилася того, що управління капітального будівництва провели дослідження тут. Був проект і смета була складена на оці всі аварійні роботи. Ну і в цьому році там 1 500 000 гривень виділені для того, аби усунути цю аварійність. Проектна документація є, але її потрібно все рівно переглядати, тому що 2018 рік і сьогодні 2021 рік. Це перше. Вартість зовсім зараз друга цих робіт. Мільйона вистачить? Ні, звісно. Перевозять хворих з інфекційного відділення в ось це приміщення. Там три поверхи. Ми додатково цей корпус залучали, коли у нас був великий наплив пацієнтів. Там немає боксів, там немає всіх тих умов, які повинні бути для інфекційного пацієнта. Щоб усунути аварійність цієї будівлі, з обласного бюджету виділили 1,5 мільйона гривень, каже керівник обласного департаменту капітального будівництва. Реконструкція, капітальний ремонт всього відділення, всієї будівлі – це в декілька разів більше. Лікарня просить в цьому році, щоб ми виконали роботи, тому графік може бути дуже складний. Це мінімум 2 місяці проєктування, 1,5 місяця буде проведена процедура закупівлі по визначенню підрядної організації. Ми маємо дістати інженерні мережі, які не виконують свою функцію, які пристарілі, які дають притікання. Замінимо їх, ці мережі, підключимо до будівлі, закриємо дорожні покриття, обов'язково довивчимо фундаменти, посилимо всі несучі конструкції, фундаменти і так далі. Коли почнемо роботи будівельні, ми достатньо чітко побачимо, яких розмірів ця проблема і скільки коштів потрібно для її повного завершення. На час будівельних робіт інфекційне відділення законсервують. Приміщенням не користуватимуться. Антоніна Крейтер, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.